«Мозги їдуть до Берліна». Популярний гурт на чолі з репером Потапом їде до Німеччини і сподівається повернутися із нагородою. Адже їхній кліп «Палюбе» номіновано на престижну європейську премію «Berlin Music Video Awards 2019». Нам, по-перше, приємно бути серед номінантів, тому що там присутні такі гурти, як «Prodigy», такі гурти, як «Panic at the Disco» і «Мозги». По-друге, ми їх там перерв'ємося, як на клучки. І по-третє, ну це гордість за Україну. Кліп представлено у номінації «Повний треш». А зняв відео режисер Леонід Колосовський, який створив майже всі кліпи для артистів, яких продюсує Потап. Чи переможе колектив, буде відомо вже 31 травня.